Роботи, які присвячені війні, на виставці представила художниця Надія Берецька. Жінка каже, свої переживання за тих людей, які втратили все і змушені тікати, вона відобразила в роботі «Втікачі». Отут, якби на полі, мама зі своїми дітками, дітки прижались до неї, і вони змушені ховатися під деревами, тому що по полю йдуть танки. Художник Олег Бобровський каже, на продаж представив роботу про Маріуполь як згадку про довоєнні мирні часи. Ми були, відпочивали на Азовському морі, хтось в Маріуполі, хтось в Бердянську, десь на Азовському морі були. І після того, що сталося з Маріуполем, страшно, жах. Є, кожен згадує ті моменти, ті часи, коли він там був, коли він відпочивав, йому було хорошо. Тобто я тут показав оце все, те, що твориться. 5 полотен на виставку представив і художник Ігор Севець. Митець каже, це роботи різного формату, і одна з них вже продалась. В основному пейзажі так. І вже один пейзаж, на щастя, був закуплений, і ці гроші підуть на наші Збройні Сили. Це зимовий парк, це колись він вже трошки змінився. Це річка Плоска і місток через річку до парку. Виставка діє в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва у відділі мистецтв, каже мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Розповідає, як можна придбати роботи митців. Є спеціально підготовлений прайс-лист, де вказано прізвище автора, його телефон і список робіт, які представлені на виставці, з ціною кожної роботи. Тобто той, хто вибере собі якусь ту чи іншу роботу, він може зателефонувати автору і дізнатися про ціну і заплатити цю роботу. 70% за вартість цієї роботи перераховується на ЗСУ. 30% – це автору за роботу, за фарби, за полотно і так далі. Я рахую, що це для мене почесна місія, і це мій свідомий обов'язок як українки. Я хочу допомогти, я не можу взяти автомат в руки, тому я беру пензлі і малюю. Це вже третя виставка, і ми не здамося, ми будемо малювати, ми будемо пензлями захищати себе і своїх дітей. І тому я рахую, що це не остання виставка. Придбати картину на виставці продажі, що діє у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва, можна до 24 вересня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.